Зоя, доброе утро. Доброе утро. Здравствуйте. Большое спасибо, что к нам заглянули. Угу. Зоя, у нас первый вопрос такой, как, в общем-то, Анечка уже озвучила, лайтовый. Лайтовый, но, тем не менее, он весьма оригинальный в своих ответах. Теперь услышим ваш. Скажите, ваше самое памятное утро? Але мені здається, що все-таки ті ранки і дні, які проведені з рідними людьми, вони є перш за все і є найкращими. Чудова відповідь. Чудовий ранок, я б сказала. І я б сказала, життєутверджуючий. Зоя, ну, почнемо з самого простого. Що є екологічно чистим товаром? От ми прекрасно всі знаємо це, ми до цього стремимося, ми готові за це платити більше. Ну, давайте по суті, щоб ви об'яснили, як експерт в цій сфері, що це таке? Ну, відповідаючи на це питання, важливо внести роз'яснення. Зараз, по мірі того, як стан навколишнього середовища все більше і більше впливає на добробут населення, то знаходиться все більше людей, які залучають цей фактор у стратегію свого виробництва і намагаються будь-яким чином прив'язати його до себе. Всіма правдами і неправдами, я б сказала. Дуже креативні в нас маркетологи. Але я би відзначила, що саме формулювання «екологічно чистий товар», воно є абсолютно беззмістовним. Тому що охорона довкілля – це зовсім не про споживчі якості товару. Товар впливає на довкілля у трьох стадіях. Перша – це виробництво. Можливо, за рахунок того, що зараз в Україні спостерігається значний економічний спад, і ну, це глобальна тенденція, автоматизація виробництва, для більшості людей це не є помітним впливом на довкілля при виробництві. Але вони є, і населення помічає, можливо, їх тільки тоді, коли вони живуть десь під парканом якогось заводу. І коли случиться якась катастрофа. Звичайно. По-друге, вплив на довкілля відбувається при експлуатації товару. Але це, знову ж таки, треба розглядати випадки. Наприклад, це рівень викидів забруднюючих речовин при експлуатації автомобіля. Чи, можливо, ефективність споживання енергії холодильником і взагалі електроспоживаючими товарами. І насамкінець, це вплив на довкілля в кінці життєвого циклу товарів. Тобто, які речовини виділяє батарейка, коли вона потрапляє на полігон, чи є типовим способом поводження з відходами зараз в Україні. Тобто, ще раз наголошую, що вплив на довкілля і от така міфічна екологічність товарів – це зовсім не про їх споживчі якості, а про впливи під час цих трьох циклів. І, на жаль, мені здається, дуже шкода, коли наші управлінці оперують такими високими фразами, як циркуляційна економіка, декаплінг, але, по суті, в суспільстві немає розуміння базових речей у цій сфері. Угу. А чи врятує неекологічний товар, наприклад, екологічне пакування, але ж його і дешевше замінити? Упаковка має відношення до впливу на довкілля тільки у тому випадку, що вона складає до 30% загального об'єму твердих побутових відходів. Відповідно, із цим пов'язані два фактори. Логічно, що для того, щоб будучи вжитою лише один раз, упаковка має ініціювати досить значний цикл виробничих процесів. Так, наприклад, розглянемо на прикладі алюмінієвої банки. Для того, щоб її виробити, потрібно видобути алюмінієві руди, їх збагатити, виплавити алюміній, виробити банку. І після того, як ця банка була в використанні лише один раз, вона направляється на полігон. І в зв'язку з цим виникає, знову ж таки, проблема, що ці цінні ресурси, вони лежать просто баластом на полігонах. І, як ми бачимо тепер, це приростає у проблему всього всеукраїнського масштабу і навіть має політичний підтекст. Тому, знову ж таки, упаковка, екологічність упаковки, вона дуже тісно пов'язана із питанням поводження із відходами. Асоційоване питання, от дуже часто кажуть виробники, от моя упаковка біорозкладна, отже вона екологічна. Можливо, у цьому плані є часткове вирішення проблеми поводження із відходами, так? Оскільки упаковка вироблена із біорозкладного матеріалу, потрапляє на узбіччя, вона стає їжею для ґрунтових мікроорганізмів, і через два тижні на узбіччі її вже немає. Але це не вирішує проблему безмірного споживання ресурсів.
Але знову ж таки вирішує проблему утворення надлишкового утворення відходів. Суміла, от зменшення, наприклад, негативних впливів на довкілля, розуміючи це, споживач він з легкістю буде, так би мовити, розставатися з своїми грошима. Дуже гарно це описує так звана крива кузнеця, яка говорить, яка встановлює взаємозалежність між добробутом в країні та станом навколишнього середовища. І відповідно вона говорить, що чим більший ВВП на душу населення в країні, тим більша потреба, затребуваність, да, от виробництва ощадливого до навколишнього середовища. Відповідно, якщо в Україні і в Європі чи в Канаді ВВП різниця, то очікувано, що буде різний рівень попиту на ці товари. І знову ж таки, хочу наголосити, усі, от, наприклад, виробники меблів, з якими я спілкувалася, виробники органічних товарів, вони зголошуються на екологічну сертифікацію чи органічну сертифікацію тільки у разі експорту товарів. Але очікувано, що по мірі того, як рівень добробуту в Україні буде підвищуватися, очікувано, що попит у нас буде збільшуватися. Зоя, скажите, какую вообще долю рынка занимают эко-товары? Вот по вашему мнению, по вашим данным. Також, знову ж таки, залежить від того ринку, про який ми говоримо. Відповідно до попереднього обговорення, в Україні це абсолютна меншість. Але, от, наприклад, в Канаді, оскільки я зараз працюю в проєкті, спорідненому із Канадою, то, наприклад, ринок органічних товарів становить, оцінка ринку органічних товарів складає близько 5 мільярдів доларів. А згідно соціологічних опитувань, люди говорять, що 60% опитаних говорять, що вони готові купляти товари із перевагами у методах виробництва, так? А 25% із них готові навіть платити більше за це. Логічно. І от якраз тут ця сама крива, да? Вона доказує рівень. І більше того, дуже цікаво, що для деяких товарів держава сама стимулює розширення долі ринку. Так, наприклад, з 2010 року в Канаді заборонено виробництво миючих засобів з використанням фосфатів, які знову ж таки стимулюють евтрофікацію водойм і мор риби. Вот так. У нас же какие данные? Вот у нас есть такие исследования, о чем можем говорить, если мы теперь из ваших слов мы узнаем, что в Канаде 5 миллиардов в этом бизнесе вращается. Есть ли какие-то цифры относительно украинского рынка товаров вообще? Відносно і тільки формірується інтерес, так як я сказала, що в основному він складає абсолютно меншість, але бар'єром для подальшого розвитку є високий рівень спекуляції на цьому. Відповідно, сам факт того, що я даю вам сьогодні інтерв'ю і говорю про важливість цього питання, розвінчення міфів, так говорить про те, що ці міфи є в українському суспільстві. І яке питання було? Ну, в данном случае хотелось бы подытожить, что в Украине это только на старте понимание этого эко-рынка. Абсолютно правильно. И так. Пока, к сожалению, условно, только в маркетинговых целях это все используется. Так. Не более. Так. А як експортерам більше заробляти завдяки екологічному іміджу? Відповідно, якщо я вже говорила, за кордоном є попит на це, то треба ловити хвилю цього попиту, починати експортувати. Дуже важко, можливо, для самого початку, оскільки ми знаємо, українські виробники до теперішнього часу в основному були орієнтовані на російський ринок, де природоохоронним питанням не надавалося наскільки великої уваги. То тому виробники мають зробити великий акцент на самоосвіту, на роз'яснення цих питань для себе. І, звичайно ж, використовувати переваги більшої вартості товарів із екологічними перевагами у виробництві. Так, наприклад, для органічних товарів ця цінова премія може складати до 10%, для різних категорій 10-50% по-різному. Для тех, кто смотрит нас в Европе и прекрасно понимает, о чем идет речь, скажите, Зоя, вот каким образом вы их бы настроили, чтобы вы им посоветовали, для того, чтобы они избежали псевдоэкологических компаний, с которыми у них, например, этап предварительного подписания договоров? Говорячи про західні практики, то
варто зазначити, що до цього там ставляться із більшою обережністю. Наприклад, якщо виробник буде експортувати товари до Канади, то варто очікувати, що при використанні якихось псевдоекологічних заяв чи тих, які вводять їх в оману, споживачів в оману, то виробників очікує як адміністративна, як і кримінальна відповідальність. Вот. Але, як правило, при укладенні договорів, міжнародних договорів, виробники самі до закупівельники до виробників самі вимагають список необхідних документів, сертифікатів, які ті мають їм пред'явити. І серед них дуже часто, зокрема, є і ті, які стосуються охорони довкілля. Наприклад, сертифікація меблів за Forest Stewardship Council. Усі транзакції з органічними товарами абсолютно завжди проходять із пред'явленням сертифікату та супутніх документів. Більше того, варто розуміти, що от така недобросовісна поведінка виробників у плані охорони довкілля, вона дуже часто підпадає під термін нефінансові ризики, що в принципі має дуже серйозне фінансове вираження. І, наприклад, коли байер в Європі, в Канаді, він заключає контракт з українським виробником, він не зацікавлений в тому, щоб через недотримання українського законодавства, природоохоронного законодавства, були порушені умови поставки чи об'єми поставки. Відповідно, ці байери вимагають у українських виробників надання звіту з корпоративної соціальної відповідальності, що має також і природоохоронну складову. Причому ці звіти, вони пишуться за міжнародними стандартами та завіряються незалежними аудиторами. Похвально, дуже цікавий факт, я об этом не знав. А от некоторые из наших частых коллег, да, в данном случае даже гостей, отмечают о еще, опять же, начальном уровне системы внедренных уже стандартов и сертификатов. Вот так как вы сейчас работаете с канадцами, у меня так будет вопрос. Зоя, насколько для украинского производителя сейчас произвести систему сертификации своего производства, своего продукта будет доступно, исходя из систем стандартизации псевдосоветских, да, вот еще переходного периода, который есть в Украине, щоб отримати ці сертифікати, які необхідні в Канаді. От тут ви допускаєтесь типової помилки, якої допускаються більшість людей, коли йде розмова на межі між екологією та завіренням, так, от екологічних характеристик, природоохоронних характеристик варів. Технічні, от те, про що ви запитали, це технічне регулювання, яке стосується якості товарів. Да. І система завірення якості цих товарів. Екологія, як я вже попередні рази сказала, це вона не стосується якості. А відношення екології ми можемо говорити тільки про екологічне маркування, яке буває трьох типів. Перше, це те, яке вимагає затвердження третьою стороною. І сюди відносяться в тому числі і органічна частково, такі як в Європі є EU Eco Label, в Канаді Еколого називається. А другий тип – це самодеклароване маркування, тобто біодеградованість упаковки або вміст вторинної сировини в ньому. В ній. Третій тип – це екологічна декларація товару, які охоплюють весь життєвий цикл її. І, в принципі, навіть в Європі вони досить рідко використовуються. Знову-таки, повертаючись до вашого питання, технічне регулювання – це не екологія. Угу. Это делается только по инициативе самого поставщика? Я имею в виду, есть ли у нас институции, которые помогут украинскому производителю доказать канадской стороне, в нашем примере, что не было ни на одном этапе или на каждом этапе сохранена любовь, внимательность к природе и не нарушает в данном случае навколишнюю среду? Це, знову ж таки, залежить від товару, про який ми говоримо. От раніше ми обговорювали органічні товари. Для цього є спеціальний цілий сектор, да, галузь, органічна сертифікація, органічні сертифікаційні органи. Якщо ми говоримо про деревину... Вони відповідають українські стандартам? В Україні є сертифікаційний орган, але правове поле органічного виробництва було введено зовсім недавно. І внутрішній ринок тільки розвивається до цього часу, як виробники тих сертифікаційні органи, вони працювали за міжнародними стандартами. Якщо ми говоримо про
продукції з деревини, то це сертифікація лісової опікунської ради Forest Stewardship Council. Вона не стосується якості, вона стосується підтвердження того, що даний стіл вироблений із деревини, яка не добута способом браконьєрства, і потім вона не буде обговорюватися от в плані проблем Закарпаття, виробки лісів там. Ще один спосіб підтвердження дотримання екологічного законодавства і добровільних заходів в цьому напрямі – це розробка системи екологічного менеджменту, впровадження системи екологічного менеджменту на підприємстві та відповідна її сертифікація за ISO 14000. А щодо системи оподаткування, наскільки вона взагалі, чи пільгова вона для свідомих от бізнесменів, які вирішили от саме займатися от екологічним таким виробництвом в Україні та в Євросоюзі? Якщо говорити про оподаткування виробництва товарів, так, доходу від вироблених, від продажу вироблених товарів в Україні, обговорення цього питання, на жаль, не є актуальним. Але, наприклад, я знаю, що українські підприємства, вони використовують інструмент сертифікації екологічного менеджменту для гарантування, для покращення свого доступу до кредитних коштів міжнародних інституцій. Потім впродовж комунікації із органічними виробниками знаю, що попередні роки була в Україні система відшкодування частини грошей, необхідних для органічної сертифікації. Але, ну, скажімо, це такі дії досить фрагментарні в Україні. Для Канади я знаю, що є програми не тільки цільового зеленого кредитування для виробників, а навіть надання грантів, тобто безповоротної допомоги для підприємств, які вирішують запроваджувати якісь новітні технології, ощадні до довкілля. Дякую за небольшой опыт, который приоткрыли завесу о стандартах канадских, потому что они многих на самом деле интересовали, и мы в последнее время много говорим о стандартах Евросоюза. Но многие интересуются этим рынком, ну вот невольно уже как-то от вас прозвучало. Ну и за то, что вы сегодня нашли время. Я дуже рада внести свій вклад у внесення ясності у ці аспекти життя. Тогда приходите к нам снова. Я думаю, что тема весьма широкая. Дякую. Прийду. Дякую.